Ну що, хлопці, давайте. Це відео з виступів Тараса Радя на Паралімпіаді. Загалом у спортсмена було 6 заїздів. Я задоволений результатом. От. Показали все, до чого ми йшли, готувалися. От. Звісно, хотілося золотої медалі. Ну, але нічого ще є, значить... Наступна паралімпіада. Будемо боротися, щоб була золота. Найсильнішим суперником на цьогорічній паралімпіаді був Китай, розповідає біатлоніст. Особливо в нашому класі сидячому дуже велика конкуренція. Всі сильні. Ми порахували, то у нас виходить 12 сильних. І кожну гонку що дійсно треба на максимум викладатися, бо щоб попасти в трійку. Спортсмен каже, повномасштабна війна в Україні мотивувала його показати максимум на змаганнях. Ми були в Китаї, доказуємо, що Україна все-таки сильна, незалежна Україна, от, і що вона вміє перемагати і боротися до останнього. Так Тараса вітає його перший тренер Віктор Федорчак. Чоловік каже, почав тренувати хлопця, коли йому було 15. Звичайно, було важко, тому що навіть маленький пологий підйом Тарасу було важко виїхати. Так, ніби руки здорові, але виїхати не міг. Ну, тренувалися. Але саме цікаве, що дійсно результат досить швидко почав появлятися. І вже буквально на перших змаганнях, які проходили в тих же Сянках на чемпіонаті України, йому вдалося навіть попасти в четвірку найсильніших. Це дівчина Тараса Анастасія. Вони почали зустрічатися після першої паралімпіади, в якій брав участь біатлоніст. Дівчина розповідає, спостерігала за участю хлопця на змаганнях і цьогоріч. В Китаї в нас різниця 6 годин часу, як була паралімпіада. Я 4 ранку просиналася, тим більше під такий час у нас був війна. Переживала, щоб не було повітряної тривоги, але ставала, дивилася його змагання. Вони тривали приблизно година часу, я до 5 ранку дивилася, вітала його, чекала, поки він прийде, і тоді лягала спати. Дуже часто він відсутній, а ми от буквально з ним 3 місяці ми з ним не бачилися. Він як поїхав в січні, так і до березня його не було. Важко, дуже важко. Перші роки я плакала, як проводжали його, а зараз вже вбулося, сталося легше і час проходить швидко. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.